Героя Святослава Цибринського поховали у Тернополі 7 серпня. Попрощатися з ним прийшли рідні, друзі, побратими та небайдужі тернополяни. 31-річний Святослав був командиром гармати. Загинув 31 серпня під час виконання бойового завдання на Запорізькому напрямку. Друзі згадують його як дуже світлу та позитивну людину. Дуже позитивний хлопець був. Він активний спосіб життя вів. Вчилися в одній школі останнім часом. Ми рідше пересікалися, у кожного своя робота була. Були з ним на зв'язку в інтернеті, в соцмережах. Святослав Цибринський вже воював у 2014 році. Після цього повернувся додому, навчався у Англії. І з початком повномасштабної війни став на захист України. Святослава знав з дитинства, був сусідом нашим. Він воював ще з 14-го року. Загинув як справжній герой. На війні Святослав проявив себе як мужній воїн, який завжди підтримував бойовий дух, пригадують побратими. Завжди анекдот розказує, завжди сміявся. Це я таким знаю. Завжди веселий, завжди самий перший він був. Не думаю, він завжди мені казав: Дмитро, зустрінемося з тобою, як то кажуть, будемо гуляти перемогу. Але перемогу не таку, як він приїхав. Тернополянин Дмитро Мехін познайомився зі Святославом вже на фронті. Дуже сумує через втрату земляка. Познайомився з ним в місті, там нас разом призвали. Ну, скільки його знав? 17 місяців. Я з ним поки був, знав, що він з Тернополя, він мені сказав. Та якось там познайомились, потім якось сказали йому, що треба їхати туди. Мова в мене з ним вже була втрачена. Ну, там пару разів дзвонилися, я до нього писав. І потім вже сталося, що жінка його виклала в інтернет. Я зразу передзвонив, запитав, що до чого, коли приїжджати. Поховали захисника на Миколинецькому кладовищі. У нього залишилася мати, дружина, донька та брат. Вічна пам'ять і шана герою.